Спрямування більшої кількості грошей може врятувати життя військових. Тернополяни в сьоме пікетували міську раду. Кореспонденти Суспільного дослідили, скільки грошей на допомогу військовим надають громади Тернопільщини. У Великобірківській громаді організували для дітей освітній простір, де вивчають конструювання роботів. Потрібні дрони! Захисникам потрібні реви! Україна понад усе! Беру участь в акції «Автопробіг ЗСУ» в першу чергу для того, щоб привернути увагу громадян міста Тернополя, а зокрема міської ради, мера і депутатів, щоб виділяли більше коштів для нашої армії, для наших солдатів, тому що нам потрібно швидше перемогти. І це може спасти їхнє життя. Тернополянин Юрій Куча розповідає, разом з ним участь у автопробізі взяли ще приблизно 30 водіїв. На кожному авто – прапори України. Учасники проїхали вулицями трьох мікрорайонів міста. За порядком під час акції стежили поліцейські. Правопорушень не виявили, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Далі тернополяни прийшли до міської ради. Незважаючи на цей холод, сніг, дощ, але ми прийшли з дочкою заради свого сина. Я прийшла, вона прийшла заради свого брата, того, що вони зараз на даний момент в окопах. Тернополяни хотіли, щоб міський голова Сергій Надал відзвітував перед громадою про підтримку українського війська, розповіла учасниця автопробігу військовослужбовиця Ірина Боднар. Наш запит був ще місяця два назад офіційний, все командиром печаті, все офіційно, і ми досі чекаємо. Я розумію, що списки великі, багато військовослужбовців, але хоча б дати їм зрозуміти, що я зможу там, наприклад, купити там мавіки, а інші згрупуються, куплять антидрони, там інші, і так поступово, щоб воно було максимально зроблено. До пікетувальників представники міськради не вийшли, розповіла організаторка автопробігу та дружина зникла безвісти військовослужбовця Ольга Тимошенко. За 30 хвилин до початку нашого автопробігу на сторінці мера в Фейсбуці я побачила допис про те, що виділено, якщо не помиляюся, 4 дрони АУТЛ на Збройні Сили. Звичайно, що такий звіт нас не влаштовує, тому що з одними тими самими дронами можна фотографуватися хоч декілька разів на тиждень з різними військовими. Ми знаємо, що нас не вважають справжніми волонтерами, нашу думку ігнорують. Вкотре вже були зібрані люди під міською радою, до нас відмовляються виходити. За словами Ольги Тимошенко, це вже сьома акція ЗСУ у першу чергу. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільні новини, Тернопіль. Плакатами «Новою бруківкою перемогу не прокладеш». Та коли на твою хату нападають, її не білять, а захищають. Тернополяни щовихідних приходять під стіни Тернопільської міської ради. Ми вимагаємо від нашої влади чіткого, зрозумілого звіту. Більше ніж 800 мільйонів гривень. За цих більше ніж півтора роки міська влада заборгувала нашим військовим. Ми вирішили дізнатися, яку суму на потреби війська спрямувала не лише Тернопільська громада, а й всі інші громади області від початку повномасштабної війни. Для цього надіслали інформаційні запити у всі 55 територіальних громад Тернопільщини. У них попросили вказати дані про загальні витрати бюджету та окремо різні статті видатків на військо. На відповідь дали громадам більше місяця, в результаті 48 з 55 громад їх таки надіслали. Отримані ж дані ми звірили з цифрами у відкритому офіційному держпорталі Open Budget та попросили проаналізувати експерта з фінансів Богдана Малиняка. З початком запровадження воєнного стану, перше, значно зросла кількість військовослужбовців. Територіальні громади області додатково отримали доволі значний ресурс. Обсяг такого ресурсу з початку воєнного стану по серпень місяць 2023 року перевищив 2 мільярди гривень. Побачили, що половина громад, 28 громад, отримали з періоду початку війни додаткові доходи у вигляді військового ПДФО.
Скільки ж з них витратили на потреби війська? Згідно з даними, які надіслали громади, менше п'ятої частини, а саме 380 мільйонів гривень. У цю суму входять витрати на територіальну оборону, субвенція держбюджету на ЗСУ, придбання товарно-матеріальних цінностей, виплати військовослужбовцям, допомога на лікування та грошова допомога сім'ям військових. Є такі громади, як Сарончуківська, вони отримали відносно невелику суму – 171 тисячу гривень, а для цілей оборони витратили 607 тисяч гривень. В Сарончуківській громаді проживає близько 6 тисяч осіб. За словами голови громади Володимира Петровського, в наступному році витрати на армію планують ще збільшити. Ми відреагували на кожне звернення відповідно військових частин, військовослужбовців, які були до нас. Інші ж громади витрачали на цілі оборони менше грошей, ніж отримували від військового ПДФО, каже Богдан Маленяк. Козівська громада отримала майже 10 мільйонів гривень військового ПДФО, а у відкритих даних є інформація лише про 781 тисячу гривень, яку громада витратила на підтримку тероборони. Чортківська громада отримала 127 мільйонів гривень військового ПДФО, а витрати на оборону склали 8 мільйонів 225 тисяч гривень, це близько 6%. У Кременецькій громаді військове ПДФО перевищує 101 мільйон гривень, а на підтримку військовослужбовців, згідно з даними Open Budget, спрямували менше 5 мільйонів гривень. Решта коштів, за словами заступника міського голови Кременця Олександра Маринюка, пішли на різні потреби громади. В 23-му році освітня субвенція була значно скорочена, і в нас був дефіцит освітньої субвенції. За рахунок цих коштів у нас було профінансовано заробітна плата наших педагогів на суму десь 10 мільйонів гривень. У нас приєднано 16 сільських рад і дуже багато сільських доріг. Частково кошти були витрачені на ремонт тих сільських доріг. Це близько 3 мільйонів гривень і частково на дороги, які роками не ремонтувалися в нас в громаді, це ще близько 13 мільйонів гривень. Що ж до громад, які не отримували військове ПДФО, а таких 27, то їхні загальні витрати на Збройні Сили становлять 18,5 мільйонів гривень. Купчинецька витратила 1 мільйон 192 тисячі гривень. В розрахунку на одного жителя, це невелика територіальна громада, це 313 гривень. Такі громади, для прикладу, як Мельниця-Подільська, тобто ми не зафіксували жодної гривні, яку б вони витратили для підтримки Збройних сил України і тероборони. Кропивська, Колиндянська, Трібіховецька громада, відкритих даних є інформація тільки про 7 тисяч, про 60 тисяч гривень, які вони витратили на цілі тероборони, бо в розрахунку на одного жителя це 7 гривень всього нас. Варто сказати, що закон не зобов'язує громади виділяти бюджетні гроші на армію, проте запит від суспільства на збільшення таких видатків є. На щотижневих мітингах під Тернопільською міською радою активісти закликають перевіряти ці дані в своїх громадах і вимагати збільшення витрат на армію. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. У Державному архіві області відкрили виставку «Свічка на підвіконні». Тут представили архівні матеріали, що стосуються трьох голодоморів, які відбулися в Україні у 20 столітті. Серед експонатів виставки – плакат, який видало Всеукраїнське товариство «Просвіта» у Харкові в 1993 році, розповідає доктор історичних наук Володимир Старка. Символічно було зображено смерть і, власне, оцю кисляву руку, про яку писав Йосиф Сталін в листі до Кагановича, якою вони задушать український народ. І далі автори плакату, власне, вказали на 10 мільйонів жертв українців, які, на, власне, на 93-й рік – це була та цифра, яка мала вказати українцям на величину і масштаби тої трагедії, яка розгорталася. На захід прийшли учні 7-ї школи Тернополя. Вони читали вірші і спогади людей, які пережили Голодомор 32-33 років. Юлія Крива прочитала спогад жительки Вінничини Валентини Гармачук. Більшовики ще ходили по хатах, носили з собою цукерки і показували дітям, але не давали, поки ті не казали, де батьки ховали пшеницю. Були випадки, що таким способом вони знаходили заховане збіжжя та ще й били батьків за те, що ті приховали зерно. Били батьків у присутності дітей. Про свої враження від виставки розповідає Христина Драп'ята. Ми можемо побачити справжні історичні якісь докази того, що відбувалося насправді. Це був жахливий терор, геноцид української нації. Директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський каже, виставки, присвячені Дню пам'яті жертв Голодомору, організовують щороку. Вона експонується на 2 місяці, і ми
скажімо, завжди раді бачити організовані екскурсії, як учнівські, так і студентській молоді. У свій час ці документи були під грифом «таємно». Потім будь-яка інформація про голод, вона жорстоко каралася з боку каральних репресивних органів Радянського Союзу. І загалом ця сторінка є мало знана навіть сьогодні в сьогоднішній Україні. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Я збираю колесо огляду, і для цього я прикріплюю іграшку сюди, і для прикраси я ставлю сюди ключі. Щоб все працювало, треба перекріпити шнур, хаб. І на комп'ютері треба нажати, щоб робити. Дев'ятикласник Ігор Яцьків зібрав машину, яка їздить по колу. За його словами, з другом зробили її за 2 години. Мені це подобається, тому я би хотів, щоб я міг щось зробити набагато більше. Я би дуже хотів зробити якусь машину, яка б могла проїжджати в багатьох місцях, болота, річки. Керівниця гуртка з легоконструювання Ірина Пойшла каже, STEM освіта об'єднує науку, технологію, інженерію та математику. Жінка розповіла, що зараз на гурток приходять 15 дітей. З меншими дітками 3 класу, це 8 років вже йдеться, їм цікаво, запустилися, вони рухаються, вони веселі, воно поїхало світиться, вони в захваті. Старші дітки, особливо вже 8-9 класи, 6 будем казати, 7, це вони дійсно вони сидючіші, вони розвиваються в тому програмуванні, вони щось хочуть додати, своє вже щось планують шукати. Директорка Херсонської громадської організації «Правовий простір» Наталія Бомпірайте розповіла, які організації долучилися до облаштування класу. Меблі і обладнання на 17 800 доларів, це близько 650 тисяч гривень. Тут є 9 ноутбуків, 8 комплектів роботів, 9 столів, оце тренувальне поле, стіл, телевізор. Завдяки нашим партнерам міжнародній гуманітарній організації «Актет» французький і за фінансової підтримки гуманітарного фонду для України. У Великобірківській громаді навчаються понад 500 школярів, каже начальниця відділу освіти Великобірківської громади Ольга Урманець. За її словами, на облаштування класу з бюджету громади виділили приблизно 20 тисяч гривень. Всі заклади освіти на уроках інформатики зможуть використовувати це обладнання і навчатися. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Леся Воронюк – засновниця Всесвітнього дня вишиванки. У Тернополі вона презентувала свою книгу «Нетлінні». Каже, видала її 2000 тиражами. На черзі – третій. Книга написана 2 мовами – українською та англійською, розповідає авторка. Зараз, коли в іноземців існує інтерес до України, щоб вони мали можливість дізнаватися не лише про війну, а й про українську культуру та культурну спадщину. І, власне, щоб більше розуміли, чому українці такі стійкі, за що вони борються. І ця книга через вишивку також частково відповідає на це запитання. Тему української символіки у вишивці Леся Воронюк почала досліджувати 7 років тому. У виданні «Нетлінні» зібрано 200 найбільш рідкісних зразків з 10 регіонів України, в тому числі і з Тернопільщини. Зокрема, це зразки з Тернопільського та Борщівського краєзнавчих музеїв, з колекції родини Демкур і тернопільських майстринь Тетяни Головань та Уляни Перхалюк. Із фондів Тернопільського музею у книзі представлено 7 зразків патріотичної вишивки, розповідає завідувачка сектору зберігання відділу фондів краєзнавчого музею Галина Завіша. Кожна вишита річ має свою історію, каже Галина Завіша. До прикладу показує камізельку жительки Тернопільщини Катерини Бочан. Жінку під час нацистської окупації депортували до Німеччини. Вона взяла кілька речей з дому, і одне з тих речей була ось така мізелька. Вона з нею була в лагерях, вона була в концтаборі з нею. Вона проживала до кінця життя в Німеччині, і перед тим, як мала померти, заповіли, що камізельку вернули на Україну, передали до музею як таку реліквію. Серед тих, хто прийшов на презентацію книги, тернопільська майстриня Світлана Галущак. У нас, як майстринь, дуже цікава тема вишивки, але в першу чергу тема національних, патріотичних мотивів у вишивці. Книга надзвичайно цікава, надзвичайно. Матеріал багатющий, матеріал безцінний. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.